Бажаю здоров'я, шановні українці. Сьогодні провів РНБУ спеціальне засідання за участі не тільки центральної влади, правоохоронців та військових, але й представників областей. Були усі наші регіони, найбільші міста. По кожному підготовлений конкретний план: енергетика, критична інфраструктура, логістика на наступну зиму. На жаль, крім Києва, столиця виявилась не готовою, але і цей виклик ми подолаємо. Фактично для усіх регіонів зараз одне та спільне завдання на наступну зиму, також на час найближчий. Весною росіяни не збираються зменшувати кількість та цинізм ударів. Вони так само готуються бити по критичній інфраструктурі. Звісно, ми пройшли цю зиму. Деякі громади, частина наших міст змогли досягти більших результатів у захисті, у підтримці людей. Дехто зовсім не впорався, як це бачили ми. Зараз треба взяти увесь найкращий досвід з регіонів, детальні завдання для військових та нашої дипломатії, реалізувати дві частини загальнодержавної стратегії. Саме підготуватись до ударів найближчим часом, підготуватись на наступну зиму так, щоб не було катастрофи проблем, як цієї зими. Альтернативи генерації та теплопостачанню, додаткові джерела енергії, реальний захист, враховуючи силу всіх загроз, все це має бути. Дякую кожному регіону, дякую кожному керівнику міст, всім українським громадам, які вже представили свої плани стійкості. Дякую уряду за роботу і цією зимою, і за правильний підхід в роботі на зиму наступну. Є те, що ми маємо зробити на своєму рівні в Україні. Конкретна робота – і це найбільші завдання у громад та у військових. Щодо ППО та будівництва захисних споруд є завдання. Також зрозуміло, про що домовлятися з партнерами на наступний опалювальний сезон. Я дякую «Нафтогазу», всім нашим українським енергетичним компаніям, кожній ремонтній бригаді, також Укрзалізниці, ДСНС України, всім, хто працював, щоб люди змогли пройти цю зиму. Україна отримувала необхідний імпорт і газу, і електрики. Ми збільшуємо відповідні спроможності. Також фінансова робота з партнерами була налагоджена якісно. Так має бути і надалі. Звісно, зараз через війну з іранським режимом є виклики щодо зростання цін на енергоресурси і щодо обсягів необхідного постачання засобів ППО для нас, для України. Але і на це у нас повинні бути достатні відповіді. Усі разом в державі маємо заради цього працювати. Говорив з Урсулою фон дер Ляєн, зокрема і по ситуації навколо Ірану, і по всіх викликах, також по наших двосторонніх питаннях з Євросоюзом. Україна виконує свої зобов'язання, і ми очікуємо також справедливого та щирого ставлення до України, до інтересів наших людей. Говорив сьогодні з лідерами країн, які зараз під ударами з Ірану, з президентом Об'єднаних Арабських Еміратів, з еміром Катару. Ми продовжимо таку дипломатичну роботу з регіоном Близького Сходу і Затоки. Україна солідарна з усіма, хто протистоїть поширенню війн та насильства. Іранський режим десятиліттями вкладався у те, що руйнував життя сусідів і усіх інших, до кого міг дотягнутися. Саме на такому ґрунті вони стали спільниками з росіянами у війні проти України. Кожен шахед в українському небі доводить, що іранський режим повинен відповідати за свої намагання знищувати життя і людей. Важливо, щоб захисники життя взяли гору в цьому протистоянні. На рівні наших команд, української та команди Еміратів, команди Катару і інших держав, ми будемо визначатись, як всі разом можемо дати більше захисту життю. Українська експертиза в захисті від шахедів зараз найбільша в світі, і саме шахеди – найбільший виклик там, в регіоні. Зрозуміло, чому до України стільки звернень. Але будь-яка подібна співпраця для захисту наших партнерів може бути тільки без зменшення нашого власного потенціалу тут, в Україні. Війна Росії проти України триває. Російські удари тривають. Захист українців – це перший пріоритет. Дякую всім, хто з Україною. Слава Україні!